Телевізійні журналісти просто за визначення мають бути комунікабельними, активними та скрізь встигати. І співробітниця обласної державної телерадіокомпанії Євгенія Бардіна цим критеріям, звичайно ж, відповідала. Позитивна та весела дівчина завжди була в центрі уваги. До того ж, окрім своєї професійної діяльності, знаходила купу цікавих справ для себе. Здавалося б, успішна і реалізована дівчина. Втім, одного дня, неочікувано для себе та оточуючих, Євгенія вирішила змінитися. А все почалося з парі в прямому ефірі. Сьогодні 15 мая. Я сьогодні починаю флешмоб. Антирафінірована життя. Да. Місяць без цукру та білого борошна. Результат – 6 кілограмів та чимало відкриттів про себе та можливості свого організму. Цікаво, що завдяки соцмережам цей експеримент разом з Євгенією провели ще й десятки жінок у всьому світі. Я в течение місяця писала отчети на своїй страничці Фейсбуці і ВКонтакті о том, як відчуває себе чоловік, коли відказується від двох продуктів. Казалось би, нічого серйозного, всього два продукти. Но на самом деле эти продукты содержатся почти во всех продуктах, которые типичны для нашего стола. И мне пришлось полностью пересмотреть свое питание, полностью пересмотреть свой рацион и то, что я в себя вношу и как я это делаю. Величезна сила волі знадобилася Євгенії і пізніше, адже вона почала новий експеримент. Спірт цього разу стосувався занять спортом. Зрозуміло, що для людини образ життя, якої абсолютно не був пов'язаний з регулярними тренуваннями, це був виклик. Тим більше, що робота вимагала постійних переїздів з одного міста в інше. Пройшло вже 5 місяців. Моя колега змінилася ззовні, втратила 20 кілограмів. Але найбільше її саму вразили внутрішні зміни. За ці 5 місяців, мені здається, я заново відкрила себе. Я стала себя чувствовать увереннее, красивее. Не знаю, я получаю больше внимания, я получаю больше заботы, я получаю больше подарков. Я совсем другая. Вырастаешь внутренне, появляется стержень, появляется четкое понимание, что тебе нужно, чего не нужно, к чему ты хочешь идти. И это меняет всю структуру. Ця нова людина тепер має нові цілі, нове оточення та навіть нову роботу. І тепер Євгенія переконана, що може все, як і будь-хто інший. Каждый человек способен на то, что он хочет. Если у вас есть какая-то мечта, значит, она дается вам с возможностью ее исполнить. Марина Михайловська, Олег Хусаїнов, МСН.